Представники громадськості Мукачева зустрілися з міським головою. На меті обговорення декількох важливих питань, які їх турбують – діяльність муніципальної міліції та інше. Йдіть на нього, складайте протоколи. Будемо з ним інакше говорити. У нас є адмінресурс, у нас є безкоштовні заробітні плати, у нас є от юристи, які не знають, що статтю 255-ту. І вони все, вони можуть вирішити адмінресурсом, тими податками, які сплачуємо ми. Зокрема, розмови стосувалися законності складання протоколів муніципалами. Чотири протоколи. Один за некошену дрову на свою, ви задумайтесь, на приватній території, на своєї огорожі. Значить, два рази протокол за те, що заборні покрашені. Заборні це не порушення правил блоку. От ви юрист, це порушення правил блоку. Рідом, значить, це смішно. Також на зустрічі йшлося і про ліквідацію ММКП «Муніципальна міліція». Ми висловили думку і прохання, що взагалі ліквідувати муніципальну міліцію і створити нормальну структуру, яка би слідкувала за благоустроєм у місті. Буде визначено їхні обов'язки, їхні права і повноваження, яка буде займатися не тільки благоустроєм, а плюс ще паркування автомобілів. Значить, і по цій причині мер пообіцяв, що буде наведений порядок у цій сфері. Хоча з його слів це 3-4-5 місяців. І у нас виникає питання, знову буде ці 3-4-5 місяців муніципальна міліція займатися безпреділом в місті Мукачево. Підприємці сподіваються, що тиску у свій бік більше не зазнаватимуть. І я думаю, що у цьому є трохи наша вина, що ми дали створити таку як муніципальну міліцію, тоді поліцію. Це є і наш гріх, тому що коли були обговорення, в той час ми були байдужі, бо не усвідомлювали те, чим це може обернутися проти громади. А тепер дивимося, що вона була створена дуже завчасно, з великими поспіхами, і тепер ми лише розуміємо, для чого вона. Вона служить як каральний орган, але ніяк не на правила благоустрою. Наступного разу міський голова пообіцяв зустрітися з громадою вже на початку лютого, аби знову поговорити про те, що турбує.